Роменська центральна районна лікарня відкрила капітально відремонтоване інфекційне відділення, запустила в роботу кисневу станцію, оновила рентген-операційний блок, для якого було придбане нове високотехнологічне операційне обладнання. В урочистостях взяли участь заступниця голови Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко, начальник обласного управління охорони здоров'я Анатолій Котляр, голова Роменської райдержадміністрації Денис Ващенко та міський голова Ромен Олег Стогній. Роменська центральна районна лікарня – опорний заклад охорони здоров'я Роменщини, яка обслуговує більше 120 тисяч мешканців району. За час роботи головним лікарем закладу Валентини Гунькової, а це понад 20 років, в районній лікарні щороку щось ремонтують, відкривають, створюють, оновлюють та докуповують високотехнологічне обладнання. І це вже стало доброю традицією. Сьогодні в нас ціла низка таких об'єктів, які нам вдалося зробити. Перший об'єкт – це було відкриття рентгенологічної операційної з відповідним надсучасним обладнанням. Ми придбали це Дугуток звану, електронно-оптичний перетворювач, виробник Італія, європейський виробник. І повністю зробили ремонт цієї операційної і з відповідним оснащенням, починаючи з цього обладнання, прозорий стіл і відповідні всі комунікації, нові кондиціонування, все на надсучасному рівні. Ті спеціалісти, які приїздили устатковувати обладнання, говорили про те, що такої операційної навіть в Києві рідкість. Щоденно лікарі Роменської центральної районної лікарні приймають близько 2 тисяч пацієнтів. У 2022 році між НСЗУ та Роменською райлікарнею було підписано договір про медичне обслуговування населення за програмою державних фінансових гарантій на 22 пакети медичних послуг. Головна лікарка Роменської центральної районної лікарні Валентина Гунькова показала гостям успішний приклад комунально-приватного партнерства. У відділенні, де пацієнтам проводять дослідження на комп'ютерному та магніторезонансному томографах, капітально відремонтовано приміщення і створені всі умови для відвідувачів. Тут широко використовується і телемедицина. За потреби консультації проводять висококваліфіковані медики з Києва та Запоріжжя. Враховуючи те, що в нас є комп'ютерний томограф, нам не допоставили в свій час, як опорній лікарні, на екстрену медичну допомогу комп'ютерний томограф, але ми повинні виконати умови НСЗУ по тим пакетам, 22 у нас пакети, які ми заключили з НСЗУ. Тому погодили питання з комунальним власником, завели на територію лікарні приватну структуру, яка сьогодні допомагає нам діагностувати ті захворювання, які нам потрібно, відповідно до пакетів. Там встановлений КТ, комп'ютерний томограф і магніторезонансний комп'ютерний томограф. Співпрацюємо, толково заключили з ними договор. Якщо в нас відбуваються якісь події, то вони відповідно нас підстраховують, а ми їм оплачуємо послугу. У період ковідної пандемії медичний заклад одним із перших почав приймати хворих на коронавірусну інфекцію, де надважливим чинником в лікуванні є своєчасне забезпечення киснем. А для цього лікарня повинна мати свою кисневу станцію. І тепер вона є. Ми отримали Оксівітал 550 по державній поставці, більше 4 мільйонів 750 тисяч. І відповідно провели роботи, загальнобудівельні роботи, провели електромережі, все устаткування, підземні газопроводи до двох корпусів. І ще завели для забезпечення киснем ліжка і відповідно пацієнта ще 50 точок цих кисневого забезпечення. У перспективі в Роменській райлікарні планують за власні кошти закупити компресор і заправляти виробленим киснем балони, що дасть можливість зберігати кисень протягом тривалого часу і таким чином убезпечити себе від різних надзвичайних ситуацій. Кошти на кисневу станцію виділила держава, але закладу довелося вкладати і власні заощадження. Ми отримали по централізованій закупці завдяки підтримці обласної державної адміністрації, управління охорони здоров'я. Сама станція придбана за державний кошт, але ж потрібно було загальнобудівельні роботи зробити. Ще з власних надходжень 2,7 мільйона.
Це підземні киснепроводи, це відповідне оснащення, ще до оснащення потребувало, звичайно. І ну, це в нас вже, по суті, 10-й комплекс. У нас всього 11 в цілому за 22-й рік мало би бути поставлено і підключено в область. У нас залишилася лише одна лікарня, яка не підключена. Це лікарня Святого Пантелеймона, де ще завершуються роботи по підключенню станції. І ми, в принципі, коли планували такі кисневі комплекси, навіть це не будемо говорити, що станція окремо, кріоциліндри окремо, балони окремо, ми розглядаємо це як кисневий комплекс. Тобто має бути певна автономність кожної ланки. Тому якщо є можливість працювати кисневі станції, працює киснева станція. Як резервний варіант або для іншого відділення підключаються кріоциліндри. Також обов'язково мають бути балони, тому що ми знаємо, як була ситуація коли був пік ковіду, і потім після 24 лютого, коли були порушені логістичні шляхи, і не завжди ми могли фізично доставити кисень в такі лікарні, тому що виробник основний кисню у нас знаходиться в Сумах. Йому треба було довести кисень безпосередньо до лікарні. Тому такий кисневий комплекс, станція, кріоциліндри плюс кисневі балони. І про те, що я сказала, що Валентина Васильівна у нас дуже такий прогресивний, ініціативний керівник, вона вже думає про те, щоб поставити необхідне обладнання, щоб зробити себе ще надавтономнішою. Тобто киснева станція буде заправляти балони і можна буде оперативно переносити їх там, де цього будуть потребувати пацієнти. Це надзвичайно класно, надзвичайно важливо. Я дуже дякую Валентині Васильівні за таку позицію і за те, що вона, незважаючи ні на що, шукає можливість подальшому покращувати все, що вже було зроблено. Киснева станція тепер буде забезпечувати потреби не лише інфекційного відділення, а й земського корпусу лікарні, де лікуються тяжкохворі з дихальною недостатністю та потребують високоточної кисневої терапії. Слідуючий об'єкт, над яким працювали майже 2 роки, це інфекційне відділення. Інфекція нікуди не дінеться, інфекція залишиться, і тому в нас є пакет готовності до інфекційних захворювань. Відповідно, нам цю послугу оплачують, і ми повинні бути готові як до надзвичайної ситуації, такої, який був ковід, і відповідно інфекції не складуть своєї зброї і будуть ще досить довго. Потрібно і відповідне оснащення, і відповідна готовність персоналу. Тому ми відкрили після капітального ремонту, досить серйозного ремонту, і серйозний об'єкт був в плані будівельних робіт, тому що практично від цього відділення залишались тільки зовнішні сіли. Всі внутрішні роботи, всі проведені з нуля, будемо так говорити. І тепер ми маємо 15 фактично боксованих ліжок, ліжка, які повністю забезпечені всіми гігієнічними умовами, ви б це побачили, і пацієнту не треба виходити в коридор для того, щоб відповідно лікуватись на цьому ліжку. Високо оцінила роботу всього колективу і головного лікаря Роменської центральної районної лікарні заступниця голови Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко. Дуже приємно знову ж таки бути тут в черговий раз в місті Ромни. В лікарні, яку я вважаю, одна є з найкращих у нас в області, і це завдяки вам, завдяки колективу Валентини Васильівни, її мудрому і такому хазяйновитому керівництву, тому що, на мою особисту думку, Валентина Васильівна в нас є таким зразком сучасного керівника саме медичних закладів, які останні роки у нас зазнають дуже багато трансформацій, перебудов, але їй вдалося втримати заклад, їй вдалося його забезпечити необхідними кадровими потенціалом, забезпечити в складних, надзвичайно складних умовах і реконструкцію, і впровадження новітніх технологій, і новітніх практик. Тому я вважаю, що саме завдяки Валентині Васильівні, вас як колективу, на сьогодні місто Ромни і Роменський район має один з найкращих закладів в нашій області. І саме тому, саме ця лікарня, центральна районна лікарня, у нас розглядається як кластерний заклад для всього Роменського району. Звичайно, це
буде вимагати додаткових зусиль, додаткових фінансових ресурсів із державного бюджету, із місцевого бюджету. Я впевнена, що міський голова нас підтримає і буде допомагати фінансово також в подальшому розвитку закладів, але я маю 100% впевненість, що ви з цим завданням впораєтесь, Валентина Васильівна. Звичайно, з вашим колективом. Да. І ця лікарня і надалі буде залишатися зразковою. Я дуже дякую вам, дякую колективу за те, що дійсно, незважаючи на досить складні умови, на військовий час, вдалося реалізувати той комплексний, досить такий амбітний проєкт, який був розпочатий. І ми сьогодні зможемо побачити результати цього проєкту. Я впевнена, що це буде найвищого гатунку реалізація проєкту. І саме головне, що ви як колектив, що мешканці міста Ромни, Ровенського району на практиці відчують, що дійсно цей проєкт спрямований на допомогу саме мешканцям міста і району. Я думаю, що не тільки району, а й з усієї області до вас захочуть приїхати і скористатися тими класними послугами, які на сьогодні буде надавати лікарня. Відкриття оновленого інфекційного відділення, кисневої станції та рентгенопераційної у Роменській районній лікарні стало черговими кроками закладу до стандартів європейської медицини та покращення якості медичних послуг задля порятунку життя і здоров'я людей.